Ця 8-метрова дерев'яна гойдалка-гігант з'явилась на одній з вершин на межі Львівської та Закарпатської області ще восени 2020-го. Однак вже стала унікальною родзинкою села Верхній Студений. Вона стоїть майже на межі Львівської та Закарпатської областей. На одній з вершин села Верхнього Студеного. Це не є чиїмось бізнесом чи чим. Це є як туристична локація. Кожний піший турист чи проїздом на квадриках може зупинитись на цій локації, відпочити. В майбутньому планується тут створити така відпочинкова зона. Це буде альтанка. Це там... Я би сказав, що це одна із самих популярних локацій у Верхньому Студеному. І зима, і літо. Туристи їздять, фоткаються. Конкурентка цієї гойдалки має висоту 8 метрів 80 сантиметрів і розташована на Івано-Франківщині. Ну а цю ж локацію вже облюбували як туристи, так і місцеві. Для того, щоб дійти до цієї гойдалки, доведеться трішки попітніти, адже від верхньої частини села до місця, де вона, власне, розташована, приблизно 2,5 кілометра. А це не менше годину шляху горами. Змайстрував конструкцію місцевий житель. Усі елементи гойдалки сам сюди і транспортував. Вже роками він займається виготовленням виробів з дерева, однак гойдалку зробив вперше. Ну і це завдяки ідеї Томінця Івана, нашого жителя, який просто вклав свій труд у цю туристичну родзинку. Поруч з гойдалкою майстер також встановив і невеличкий стіл з лавицями, щоб мандрівники могли перепочити та помилуватись краєвидами, які без перебільшення тут неймовірні.